Документальну стрічку «Людина з табуретом» презентували цими вихідними в арт-центрі галереї «Ілько» в Ужгороді. Це пригодницько-біографічна стрічка про життя режисера, мандрівника і творця фантастичних проєктів Леоніда Кантера. Щоб бути щасливим, бути там, де ти не маєш, стоїть там, де ти маєш. Сотня закарпатців відвідала показ фільму. Враження від перегляду неоднозначні. Фільм дуже непростий і, напевно, про свободу, про людську долю. Ім'я Леоніда Кантера я вже знав, і те, що з ним трапилося, теж. Але фільм дуже цікавий. Всім дуже раджу піти подивитися. Фільм ставить дуже багато запитань. Вражень насправді багато. Розумію, що кордони для людини – це лише на карті. Якщо людина хоче подорожувати, вона буде подорожувати. І мені сподобався дуже вислів. Виходить, тримаємося ми на вислові. Добре там, де нас немає, але тут кажуть, що добре там, де ми є. Презентувала стрічку закарпатцям продюсерка фільму Катерина Мізіна, яка була знайома особисто з автором та головним героєм. Правила полягали в тому, щоб віднести 4 табуретки на береги 4 океанів. Віднести будь-якими шляхами, якими доведеться, будь-яким транспортом, майже без грошей. Брали свій креатив, брали з собою українські пісні, українську культуру, несли її в світ, показували вуличні вистави на вулицях, тобто вони всі були дуже творчі, і знімали про все це документальні фільми. Історію життя Леоніда Кантера, тому що воно набагато більше, ніж тільки лише цей мандрівний проект, і він... Цей фільм з'явився вже після смерті Леоніда. Ідея показу фільму та, власне, її втілення Віктора Стинича, закарпатського блогера та мандрівника. Треба пишатися своїм, гордитися своїм, так, і робити своє. Тут нема кращого шляху для нас всіх. Почув про саму ідею, скажімо так, Кантора, про те, щоб доставити 4 табурети до різних берегів океанів ще декілька років тому, я не знаю, там 2 роки тому. І вона мені сподобалася. У всіх є такі ідеї, да, відвідати всі океани, там чи всі материки, континенти і так далі. Значить, складні теми, бо фільм такий, ну він специфічний. Принаймні так може здаватися, звучати, так, ніби про мандри, про це історія українського режисера, документальний. Тобто щось, ну, якась була недовіра, знову ж таки, ось ця від кінотеатрів. Чи буде це цікаво глядачу? Тому от ми, як виробники, ми робимо надзусилля для того, щоб довести в рекламі якісь і напряму рекламуємо свої фільми глядачам, щоб кінотеатри побачили, що є запит від глядача. І ми дуже часто от сюди, в Ужгород, ми приїхали на запрошення глядачів. З початку 2019 року документальну стрічку «Людина з табуретом» побачили вже у майже 20 кінотеатрах України під час прем'єрного туру.